Замість однієї зрубаної – дві нові. На Січеславській набережній представники гастропабу висадили пару ялинок. Хвойні з'явилися перед закладом на тому самому місці, де минулого тижня зрубали 30-річне дерево. Нагадаємо, злочин стався в ніч проти 7 жовтня. Ялинка впала на пішохідну частину та обірвала дроти. За статтею «Умисне знищення або пошкодження майна» відкрили кримінальне провадження. Наразі триває досудове розслідування. Головний інженер КП «Міськзеленбуд» зробив припущення, що дерево зрубали самі працівники закладу, нібито воно загороджувало їхню вітрину. Тоді ж директор гастропабу телефоном журналістів 9 каналу запевнив, що це неможливо, вони проти знищення краси. Хай там як, а днями ялинок на набережній стало більше. На сторінці закладу виклали фото нових ялинок із текстом. Наша відповідь – не виправдання, а конкретні дії.